Благодійна акція в історичному музеї. Фонд «Кіддо» влаштував святкові вихідні для малечі. 22 та 23 грудня понад 100 дітей не лише відвідували екскурсії, а й долучилися до пізнавально-розважальної програми. Вартість кожного вхідного квитка перераховували на благодійність. Частина зібраних коштів піде на пересадку нирки 8-місячному Тимуру Ітерману. Решту відрахують на встановлення кохлеарних імплантів двом дітям із вадами слуху. Мы с музеем подписали сотрудничество в меморандуме, у них была готова программа, мы просто решили добавить еще своих партнеров, добавить призов и подарков и посмотреть на реакцию, подходит ли музей как площадка, да, понравится ли людям. Детей ждет новогодняя экскурсия, где им расскажут о том, как вообще возник праздник Новый год, они поукрашают елки в стиле тех времен, порисуют настоящим шоколадом и получат подарки, призы от всех наших друзей.